В детском фонде ООН в Украине призвали Кабмин вернуть пакеты малышам. Напомню, их недавно заменили на денежные выплаты в 5000 гривен. В организации отметили, что так называемые бэби-боксы родителям нравились больше, поскольку включали в себя все самое необходимое для первых дней жизни ребенка. При этом такие пакеты универсальны для всех родителей, независимо от их социально-экономического статуса. В ЮНИСЕФ подчеркнули, что 8 из 10 семей хотят получать помощь именно в натуральном виде, поскольку выплаты в 5000 гривен не позволяют приобрести лишь треть того, что входит в пакеты. Напомню, бэби-боксы начали выдавать 2 года назад. В него входили 25 необходимых вещей для новорожденных. В этом году Кабмин решил закупать такие пакеты за счет госбюджета, а не за средства регионов. Но из-за скандала с тендером антимонопольный комитет заблокировал процесс закупки пакетов малыша и образовался дефицит. В результате в правительстве решили заменить бэби-бокс на пластиковые карточки с 5000 на счету. И тут возникает множество вопросов. Во-первых, ну, мы знаем, что, к сожалению, да, есть там неблагоприятные семьи, где эти деньги будут потрачены просто на алкоголь, наркотики, не дай бог, на то, что нужно ребенку, мы понимаем, к сожалению. Я вважаю, что это дуже дурне рішення, тому що ви правильно сказали. Давати налічки деньги не можна. Тому що комусь дав, піде по совісті памперси купи, а хтось піде проп'є. І дитина потім буде голодна, і все одно треба буде йому допомагати. Тому давати треба не готівкою, а давати треба памперсами, давати житлом треба, підтримкою на оплату комунальних послуг і так далі. Щоб гроші на дитину йшли, не на нерадивих батьків, які зловживають, прикриваючи з дітьми і пропивають ці гроші. А щоб дитинка не страждала від цього. Тому я вимагаю від уряду провести тендери, не бардаком займатися, а провести тендери і дати цим діткам те, що вони потребують. Насправді, я розбирався в цій ситуації, дзвонив колишньому міністру соцполітики Андрію Реві, і він мені розказав деталі цієї історії. Вони ж там тендери провести не можуть. І кілька місяців увесь цей бардак. Тобто це показує абсолютно непрофесійність і некомпетентність. А страждають від цього діточки.